Цьогоріч хрещенські купання відбудуться у трьох основних місцях – Бузанівка, Ланжерон та Золотий берег. На пляжах чергуватимуть рятувальники. Також відповідальні служби встановлять намети з гарячим чаєм та забезпечать належний рівень освітлення. Чергування відбудеться і на додаткових локаціях – в Аркадії та на пляжі біля Чоловічого монастиря на 16-й станції Великого фонтану. Як завжди, як кожен рік, це будуть три основних локації. Це Лузанівка, це Ланжерон і це пляж Золотий берег на 16-й станції Великого фонтану. Як завжди, там буде організовано чергування рятувально-водолазної служби нашої. 18 січня це буде з 23.00 до 3.00 і 19 січня буде з 8.00 до 20.00. Як завжди, ДСНС буде встановлювати намети, буде гарячий чай, буде освітлення.